Такі породи дерев, як дуб, граб і ясень, хтось масово вирізає у лісах навколо Росоші, каже місцевий житель Олександр Ганжуга. Це разве санітарна вербка? Це суцільна вербка знищення насаджень, знищення природи. Звертався в наше Хмельницьке лісничество, Хмельницьке це управління по лісництву Хмельницької області. Звертався там, і мені сказали, що це не наш ліс, ми до цього нічого не маємо. Крім Росошанського, виробить Ружичнянський ліс. Загальна площа виробки становить близько 6 гектарів, додає Олександр Ганжуга. Це вважайте, що вони вирізали суцільні площі. Це тут 2 гектари, і там в Ружичнянському лісі 2,2-4-6 гектарів лісу суцільно. А це, що вони не суцільно санітарно, то це не посчитаєш скільки. Місцева жителька Оксана Саменюк каже, люди з протестами збиралися в лісі під час вирубки, потім збирали підписи під відповідним зверненням. Нам показували документи, що йде вирубка, санітарна вирубка лісу. Ну, я так розумію, що повинно бути дерево вже таке непригодне для росту, але не живе дерево і вирізають ясені, дуби. Хто це на це має право вирізати? Хто дав дозвіл на це? Хто його садив? Люди ще колись садили, працювали, ще наші батьки, діди мої. Для проведення санітарної вирубки потрібне обстеження і погодження спеціаліста-лісопатолога. Погоджені дерева обліковуються та нумеруються, каже головний спеціаліст відділу Хмельницького обласного управління лісового та мисливського господарства Євген Клок. Додає, потрібен лісорубний квиток та оплата податку. У 2018 році в кінці на 2019 рік було погоджено перелік заходів з поліпшення санітарного стану, і ділянка поблизу села Росоші, вона є в цьому переліку. Відповідно, вимог зробили відвод. Номерний перелік цих дерев, дефектну відомість з зазначенням причини взяття в рубку і виписаний був квиток. Я, наскільки знаю, там і екологічна інспекція перевіряла це насадження. Тобто там порушень якихось виявлено не було по цій рубці. Під виглядом санітарної вирубки лісу часто знищують великі плантації зелених насаджень, вважає голова Хмельницької обласної організації Українського товариства охорони природи Юрій Резніков. Додає, контроль над вирубкою був би кращий, якби ліси знаходилися у володінні лісових господарств. Там є спеціалісти, які не лише вирубають ліс, а розводять ліси, висаджують, плантації засаджують і таке інше. Тобто там якийсь є внутрішній контроль. У нас є державна екологічна інспекція, є управління, які дають дозволи, є місцеві органи самоврядування, які мають цю справу контролювати і мають право припинити. Це згідно 15 статті Закону про охорону навколишнього природного середовища. Є адміністрації місцеві, які також користуються цим правом контролю. На території сільської ради понад 200 гектарів лісових насаджень, каже сільський голова Росошанської сільської ради Василь Дячок. Додає, стосовно вирубування лісу створена робоча група при райраді та райдержадміністрації. Відбулося вже перше засідання, і по результатах сьогодні я ще не бачу переліку всіх документів, які дають право здійснювати цю діяльність. Разом з тим, проведена інвентаризація земель, саме лісових насаджень, і я думаю, що за місяць ми зможемо більш конкретно відповісти громаді і собі, що відбувається, і хто це робить безпосередньо, і з чиїх дозволу здійснюється діяльність. Василь Дячок додає, якби сільська рада мала право розпоряджатися лісами за межами населеного пункту, то проблеми з незаконною вирубкою не виникло б. Каже, відповідний законопроєкт кілька років чекає на розгляд у Верховній Раді. Леся Боровець, Андрій Гуманий, Олександр Горішевський, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельниччина.